Доброго дня, друзі! Як завжди, історії зі світу дитинства ви побачите в нашій рубриці. Починаємо! Супік! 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 Коли ти маленький, безліч речей можуть стати твоєю розвагою. Батьки, які це розуміють, терпляче спостерігають, а може і своє дитинство згадують. Дивись, татку, яку бігову доріжку знайшов. Давай кожен день сюди приходити тренуватися. А далі про кохання. От як воно виглядає в дитинстві. Все одразу видно по обличчі. Обидва задоволені. Та буває кохання і нерозділене. Що ж поробиш? У житті все буває. Далі історії для тих, хто любить тваринок. Зустрічайте рубрику «Чотири лапи» на все добре! Привіт, друзі! Перша історія про маленького ковбоя. Замість коня він, правда, брав песика, і ось що з цього вийшло. Наступний герой у свого господаря вище шкарпетки на свіжі перевіряє. Пайцю! Ви вже занадто пахнуть, знімай і саме правильну машинку несе, уявляєте? Далі про те, як деякі тваринки стають справжніми вчителями для малюків. Добре продемонстрував всі рухи у воді. З таким тренером хлопчик швидко навчиться плавати. Та багато чому можна навчитися у тварини. Дивимося ще. Отакі спортивні бувають тваринки. Ще про спорт та любителів дивіться у рубриці «Фізкульт-привіт». Па-па! Всім привіт! Як ваші справи? Саме час дивитися і надихатись спортивними сюжетами. Нумо за нами! Круто в них виходить. Згодні? А зараз час вчитися робити сальто. Дивимось. Ой-ой, здається, щось пішло не так. Треба йому купити батут побільше. У наступному відео дівчина виховляється перед друзями. Та щось вона не розрахувала. 3, 2, 1. Рангувати її, поки ще хізуватися. От наступна парочка може робити це без хвилювань. Я маю на увазі, тобто вихвалятися. Який красивий тандем. Та щоб так навчитися, треба докласти багато зусиль. Я у вас вірю, у вас теж все вийде. Наступна рубрика «Родинні веселощі». Бувайте!
вітаю, шановні телеглядачі! З кожним із нас може трапитись такі ситуації під час розваг наших близьких. Коли ти маленький, ти залежиш від тих, хто розваги для тебе влаштовує. Більше за все мене дивують батьки, які пропонують своїм діточкам от такі жарти. Але це не як в прошлий раз, коли ти шутила. Ну, в этот раз это точно не шутка. Я сейчас пойду и проверю. Если там нет конфет, у вас будут большие неприятности, молодой человек. И что тут смешно? Хіба можна з цим жартувати? Адже солодощі для діточок – це те ж саме, що для дорослих – квартири або машини. Сказали б вам зранку, я твою машину розбив. Хіба це смішно? Краще дивити своїх діточок отак. Оце вже реальна радість. Ставайте один для одного чарівниками та здійснюйте мрії. Або хоча б танцюйте разом. Он бы подошел, я бы отвернулась, он бы приставал ко мне, я бы ушла. Он бы зарыдал, я бы улыбнулась, вот такие дела. Веселих всім розваг та радості від ваших близьких. Хай вам щастить!